движется планета, мы с тобой вокруг света летим молоко. Де в Україні можна чудово провести час, як не на Чорному морі? Тут все сприяє незабутній відпустці. Чисті пляжі, тепла морська вода, ласкаві промені сонця і смачні фрукти й овочі. Особливо привабливим у цьому плані є курорт Коблеве. Огорнутий морем і виноградниками, він дуже популярний не тільки серед українців, а й іноземних туристів. Дістатися до Коблеве просто. Цей курорт розташований недалеко від кордону Миколаївської та Одеської областей. На чорне-чорне море, на тепле-чорне море. Тут є більше сотні будинків відпочинку, пансіонатів, готелів, де можна розташуватися з комфортом. Особливість Коблеве полягає в тому, що в цій курортній зоні немає промисловості. Повітря залишається чистим і поєднує в собі солоний морський аромат і дух степового різнотрав'я. Сезон в Коблеве відкривається в травні, море тепле аж до вересня. Температура морської води в червні та серпні сягає 22-27 градусів за Цельсієм. Відпочинок в Коблеве доступний для туристів з різним рівнем достатку. Крім того, сюди можна сміливо відправлятися для тихого і розміреного сімейного відпочинку, а також для розваг і веселощів в галасливій компанії. Море зручне для дітей, тут піщаний пляж, море з помірно пологим дном. Для тих, хто зацікавлений в екскурсійній програмі, можна відправитися в Ольвію, Херсон, Одесу чи Миколаїв, а також в унікальну заповідну зону Асканію Нову. Курорт здатен прийняти одночасно близько 25 тисяч відпочиваючих. Тут є понад 90 баз відпочинку. Коблеве – це наймасштабніший курорт на Чорноморському узбережжі. Тут ще й можна оздоровитися, адже в гирлі Тілігульського лиману є лікувальні грязі. До того ж, тут є справжній сосновий ліс, і це чудове місце для прогулянок у спеку. Коблеве славиться не тільки своїми пляжами і неперевершеним вином місцевого виробництва. Тут розташований один з найбільших аквапарків України. Пляжі Коблеве розтягнулись на 7 кілометрів узбережжя. Тут можна відправитись на прогулянку на яхті або катері, а також покататися на водному мотоциклі. До уваги відпочиваючих – безліч розваг, різні атракціони, а також велика кількість нічних клубів, кафе і ресторанів, де можна чудово провести час. Сьогодні аквапарк Коблева – це чудове місце, де можна залишити повсякденні турботи і поринути у світ незабутніх відчуттів. Кожен відвідувач знайде тут розвагу до душі. Для того, щоб відпочинок став максимально комфортним і цікавим, аквапарк Коблева вже сьогодні може запропонувати плавальні басейни, різноманітні водні гірки європейського рівня, комфортабельні шезлонги, спеціальне дитяче кафе.
На території Коблєва працює команда інструкторів, які пояснюють правила користування атракціонами і стежать за безпекою відвідувачів. Аквапарк оснащений найсучаснішою системою очищення води, яка до того ж надходить з артезіанської свердловини. Якість води постійно контролюється персоналом технічного відділу аквапарку. Проводячи свій літній відпочинок на Чорному морі, в Коблеве, в залежності від власних планів, туристи можуть використовувати різні способи харчування. Місцевим населенням освоєно широкий асортимент страв для задоволення відпочиваючих. Риба різних видів, смажена, солона, сушена, гостра корейська кухня, морква, соя, баклажани, перець та традиційні м'ясні страви, картопля, овочеві салати. Та, звісно ж, коблевські вина та фрукти. Також харчуватись можна в курортних кафе і барах, що пропонують різноманітні розважальні програми, живу музику, нічні шоу та караоке. Відпочинок у Коблеве підходить як для сімейних подорожей, так і для незабутніх мандрівок з друзями. Тобой вокруг света.